Почали висаджувати нові насадження, сіяти газони. Повинні були так само класти тротуарну плитку, робити доріжки, але так само піддається обстрілам, от як ви бачите, наші прильоти. Є люди, яким байдуже наші повідомлення, все одно вони пересуваються парками, хоча ми кажемо, що дуже багато ще касетних снарядів, ще ДСНС та наші піротехніки не пропрацювали цю територію. Вже у нас є 5 випадків людей, які загинули, піднявши ці касетні снаряди. Ну, ми бачимо, що людей це не повчає. Вони продовжують відвідувати ті місця, які їм заманеться. Ну, за цих обстрілів дуже багато страждає інфраструктури населення. Це частний сектор або квартири в багатоповерхівках наших. Дуже багато битого скла, дуже багато гіпсокартону, дуже велика проблематика з утилізацією цього всього. Тому в даний час немає можливості кудись це вивозити, сортувати, тому що постійно проходять обстріли. Тому зараз тільки складаємо це на полігоні. Допомагаємо нашим мешканцям, підганяємо наші трактори, грузимо все це, щоб воно звозилося хоча б в одне місце, щоб воно не розтягувалося там по всьому місту, щоб люди в селах і в місті не почали там це закопувати під землю або вивозити десь біля річки. Максимально працюємо з оповіщенням людей, спілкуємось з ними через соціальні мережі, через телеграм-канали. Люди почали прислуховуватись, почали реагувати на це. І завдяки цьому, слава Господу Богу, що немає жертв серед місцевого населення за останні ці обстріли, які у нас тут були. Поранення є, але загиблих, слава Господу Богу, немає.